До нашої студії завітала Ольга Трофімцева, ВО міністра аграрної політики у 2019 році. Доброго ранку. Добрий ранок. Пані Ольга, доброго ранку. Хочемо одразу почати. Є такий в суспільстві стереотип. У нас є власне виробництво. Чому ми їм не користуємося в повному обсязі, а їмо, наприклад, турецькі яблука і китайський часник? Дякую за запитання. Дійсно, питання продуктів харчування і їжі загалом є важливим не тільки для українців, напевно, а в будь-якій країні, і викликає дуже багато резонансу. Будь-яка тема пов'язана з продуктами харчування, з підвищенням цін, з зниженням цін. Відповідно, я чудово розумію, скажімо так, ось цю увагу, яка приділяється цій темі. Але тут є декілька аспектів, на які б я зразу хотіла звернути увагу і нашим глядачам, скажімо так, можливо, десь заспокоїти і сказати, що нічого поганого або ніякої зради в тому, що ви бачите, наприклад, китайський часник на наших поличках супермаркетів, чи ті ж турецькі яблука, чи, до речі, італійську зелень, свіжу руколу, немає. Чому? Тому що насправді все регулюється ринком по великому рахунку. І на сьогоднішній день в більшості країн світу ви можете побачити таку ж ситуацію, як в Україні. І ми з вами, як споживачі, насправді від цього маємо зиск. Маємо зиск в тому сенсі, що ми хочемо з вами купувати якісне і відносно дешеве, так, або те, що пасує до нашого з вами гаманця. І якраз ось ринкові такі стосунки, ось ця вільна торгівля дозволяють це робити по великому рахунку. Відповідно, якщо ми говоримо ось про те, чому ми купуємо там ті ж турецькі яблука, тому числі тому, що, наприклад, вони в певний період сезону року вони дешевші, ніж українські. Тут, звичайно, є над чим попрацювати і нашим виробникам, і нашій державі, зрозуміло. Основні проблеми, от ми з вами згадали про яблука і часник, основні у нас проблеми полягають з одного боку в тому, що ви не повірите, але до сьогоднішнього дня десь близько, напевно, 70% врожаю яблук в Україні – це приватні домогосподарства. Тобто це сади ось особистих селянських господарств, як ми їх знаємо, да, ось садочок біля хати. Відповідно, ринок професійного садівництва в Україні ще не настільки розвинутий і не настільки великий, на жаль, хоч і розвивається з кожним роком все більше, для того, щоб задовільняти в повній мірі якраз ось запити тих же рітейлерів, так, роздрібної торгівлі, і робити це протягом року. Друга проблематика, яка пов'язана ось з цим першим фактором, це відсутність достатньої кількості потужностей для зберігання тих же яблук чи часнику, тому що ми розуміємо, що зібрати врожай – це тільки половина справи. Так, його можна продати відразу, наприклад, так, в перші там місяці чи тижні після збору, але зовсім інша справа – це дійсно його зберігати і, наприклад, от зараз яблуко продавати, яке ви зібрали восени минулого року. З цим теж у нас в Україні, на жаль, проблема, і ось таких професійних, але теж недешевих, на жаль, так, потужностей з врегульованим газовим середовищем, де яблука можуть дійсно зберігатися такими красивими і гарними майже весь рік. Їх не так багато в Україні, так, і, відповідно, більшість наших виробників теж продає свій врожай фактично з коліс, так, або вперше ось до Нового року, скажімо. А те ж саме відбувається з часником, до речі. Саме тому навесні ми бачимо там багато імпортованої такої продукції, тому що є ось цей період в сезоні, коли український виробник з різних об'єктивних причин, в тому числі, не може покривати цей попит на українському ринку. Ну і давайте не забувати, що в принципі сезон, наприклад, да, відкритого ґрунту стартує в тій же Туреччині чи в Іспанії набагато раніше. І відповідно, наприклад, ті ж овочі відкритого ґрунту можуть постачатися, та й тепличні також, можуть постачатися з Туреччини раніше, ніж з України, так, тому що український врожай підтягується трошки пізніше. Ну, знаєте, ви зараз розвіяли стереотип з приводу зради. Тому що українці, вони, ну, я це бачив на власні очі, досить багато питань, чого, ну, є ж наш, а чого китайський лежить? Ну, що це таке? Дякую вам. А хотілося б запитати, наскільки цінуються саме українські продукти за кордоном?
Цінуються, ви знаєте, і це теж, до речі, ще один з цим, можливо, пов'язаний міф. Не зовсім позитивний, особливо це було помітно минулого року, тому що були несприятливі погодні умови, і відповідно врожай, наприклад, тих же ягід чи овочів, в першу чергу фруктів, ягід, був не таким великим, і був дефіцит як на внутрішньому ринку, і високі ціни, так і, звичайно, експортні ціни були високими. Українська продукція цінується, ми все більше дійсно ось цей професійний сектор садівництва, овочівництва в Україні поступово розвивається. Це дуже тішить мене. І ми бачимо, що експорт нашої продукції такої, відповідно, і свіжої, і замороженої, або якоїсь там переробленої, сушеної, не знаю, будь-якої сублімованої ягоди, до речі, він теж зростає з кожним роком. Так, звичайно, там бувають корекції відповідно до погодних умов, але тим не менш, ми експортуємо таку продукцію і в країни Європейського Союзу, і на Близький Схід, і в країни Середньої Сходу. А більше того, зрозуміло, не свіжу ягоду, але тим не менш ось перероблену ягоду ми експортуємо навіть і в країни Азії, такі як Японія, такі як Сингапур. У нас були постачання і яблук навіть так в цій країні, в ці країни свіжих яблук минулого сезону і раніше. Ми також навіть наші кавуни можна було знайти у Великій Британії. А Велика Британія це дуже вибагливий ринок. А ягоду там нашу можна, в принципі, зараз вже майже постійно знаходити так на поличках супермаркетів. Тобто ринки експорту для української ось такої продукції, вони розширюються так з кожним роком, і це чудово, і це ніяк не протирічить тому, що внутрішній ринок також так залишається насиченим. Тут потрібно дійсно працювати, як я вже сказала, ось відповідаючи на перше запитання, над тим, щоб у нас оцей професійний сектор, так, там, де хоча б малі фермери з невеличкою кількістю землі, але все ж професійно займаються ось виробництвом там чи спаржі, чи руколи, чи мікрогріну, чи знову ж таки ягід там, чи яблук, і постачають їх чи в супермаркети, чи на оптові ринки. Ось і таким образом, таким чином, насичують ринок і можуть те ж саме робити, так і на експорт. З іншого боку, я ще б хотіла зазначити, якщо ми говоримо про популярність української продукції за кордоном, працювати над цим потрібно далі, скажу відверто, тому що все-таки знають нас ще, я вважаю, досить мало. І працюючи в уряді, ми якраз з колегами дуже часто займалися саме, знаєте, такою, я б сказала, рекламою, да, або маркетинговою діяльністю поряд з урядовими якимись завданнями, тому що приїжджаючи в країни на кшталт Японії, ми дійсно розуміли, що нас, можливо, знають як виробників там пшениці чи кукурудзи, так або навіть меду вже знають, да, нас як доброго виробника. Ми вже і мед туди так. Наш мед в Японії також є. Неочікувано. Так, наш мед вже напевно є. Я думаю, що майже в усьому світі. І в Сполучені Штати ми його експортуємо, і найбільшу частину в Європейський Союз. Але ось такими продуктами, так, нас ще знають мало. І коли дивились, наприклад, наші експортні презентації, то потім дійсно підходили і говорили: у вас дійсно є там класна лохина, у вас дійсно є там класна суниця. І коли куштують нашу суницю потім або наші яблука, то розуміють: вау, дійсно, це якісний, це дуже смачний продукт, який варто купувати. Тому так, користуємось попитом, і це надзвичайно добре. Знову ж таки, зради в цьому ніякої немає, тому що завдяки цьому наші фермери, по-перше, заробляють, так, заробляють валютні кошти, але вони заробляють їх не тільки для себе, вони заробляють їх для держави в цілому. Ви знаєте, що аграрний експорт, якщо ми говоримо загалом про аграрний експорт, минулого року понад 22 мільярди доларів нам надходжень валютних в Україну дав. І це більше ніж 40% всіх валютних надходжень в країни загалом. Тому це дуже потужний такий драйвер. І ось такі маленькі, навіть нішеві, як я їх називаю, продукти, такі як ягоди, овочі, фрукти, вони теж, або мед, до речі, вже теж понад 130 мільйонів експортної виручки минулого року дав. Вони всі от дають нам можливість, по-перше, стабільної, скажімо так, такої економічної ситуації в країні, а з іншого боку, ось дають можливість того, що нас знають в світі, так, поступово ми дійсно стаємо ось таким супермаркетом для світу. Клас. Хотілося б запитати про співвідношення ціни та якості. Так. Зараз багато українців керуються тим фактором, що от чим вища ціна, тим вища якість. Це правда, міф, чи загалом на що звертати увагу так, при покупці товарів? Ви знаєте, я думаю, що це теж частково міф. Чому? Тому що тут залежить від можливо, від категорії продукту, так, про який ми говоримо, але
Якщо ми говоримо ось про ту групу товарів, яку ми згадуємо, це ось свіжі, да, там ягоди, фрукти і овочі, наприклад, зрозуміло, що ціна складається зазвичай з собівартості виробництва, так, і якщо, скажімо так, виробник дотримується всіх технологічних необхідних вимог, він зберігає ці яблука, знову ж таки, да, там в відповідному сховищі з цими всіми температурними режимами і всім, це буде, да, додавати до вартості. Це яблуко буде коштувати, зрозуміло, дорожче, ніж те, що буде продавати, ну, умовно, зараз кажу, бабуся десь на ринку. Так, так, це так. Але, ну, воно і буде відповідно, так, і якість його буде відповідна, тому що це мова йде і про селекцію, і про сортову роботу, і про все інше, про все інше. Тобто це, знову ж таки, цей професійний підхід. Професійний підхід в будь-якому випадку це коштує грошей. З іншого боку, я маю сказати, що... Скажімо, у нас взагалі, якщо ми подивимося з вами на ринок України, давайте будемо відверті, ну, і ми з вами, в принципі, також, і всі середньоукраїнські споживач, це не тільки в Україні, насправді, але в Україні ще більше, орієнтується на що? На ціну, в першу чергу, так, коли обирає продукт. Тобто, якщо я буду дивитись в якомусь супермаркеті, умовно, вибирати яблука, я подивлюсь, окей, там вони приблизно одного сорту, і якесь з них там виглядає краще, виглядає гірше, я все одно буду дивитись ще й на ціну, так? Можу я собі дозволити купити ці кращі яблука чи ні? Тобто, ціна є визначальним фактором завжди, і це... Ми маємо це розуміти, і відповідно для того, щоб ціна була прийнятною для українського споживача, тут я завжди говорю, що для цього є і держава ще, так, давайте не забувати, і для цього є і ті ж державні програми підтримки для українських виробників аграрних, які можуть використовувати ці програми держпідтримки, таким чином здешевлювати так десь своє виробництво, робити його більш ефективним, більш продуктивним. А ось другий момент, якраз ця ефективність і продуктивність, так, що дає можливість робити ціну нижчою зазвичай на продукцію, так, це ось цей там і ефект масштабу. Тобто одна справа, коли ви, скажімо, вирощуєте ту ж суницю десь у себе на балконі, там в трьох горщиках, вартість такого вирощування буде, напевно, досить високою, так? Якщо ж вирощувати вже там, не знаю, на 10 гектарах, там на 50 гектарах ту ж лохину, там чи спаржу, чи суницю, відповідно, у вас напрацьовуються технології, у вас відпрацьовуються певні процеси виробничі, і це теж веде до здешевлення, так, ось цієї продукції. Тому теж повертаюсь до цієї тези, що чим більш професійним ринок виробництва ось овочів, фруктів, ягід у нас в Україні буде ставати, тим, по-перше, він буде більш стабільним, тобто буде менш ось цих різких таких цінових ривків, як ми їх бачимо зараз. Тобто ми бачимо, що ось починається сезон, завжди йде розмова про те, що, не знаю, молода капуста, молоді там... Це дорожче. Да, все просто там іде дуже сильно вверх. Це пов'язано з одного боку, зрозуміло, там з ситуативною кон'юнктурою ринку, тому що попит з нашого боку, як споживачів зростає, умовно, там перед святами, як Великоднем, там на якісь види продукції, так? І окей, виробники теж, можна їх зрозуміти, користуються десь цим, так? Але з іншого боку, це пов'язано дійсно з цією нерівномірністю, так? Або з недостатньою стабільністю на ринку з точки зору от якраз забезпечення об'ємів, пропозицій того чи іншого продукту. Тому що якщо, умовно, яблуко зібрали і воно є, ми знаємо, що воно є в сховищах, не буде такого, да, зростання цін величезного, тому що ті ж супермаркети наші будуть знати, що вони завжди можуть, да, у виробника докупити необхідні об'єми, тобто на свої полички постійно постачати. А коли є перебої, їм доводиться потім звертатися до імпортера, умовно, да, і шукати на імпортному ринку ці яблука, зрозуміло, що відбуваються і ось ці цінові стрибки, і певні такі ситуативні, я б назвала, дефіцити. Пані Ольга, хочеться запитати, є сезонні продукти, а є звичайні. Так. Чи є на ринку якесь регулювання цін? Тому що сезонні, як правило, вони коштують дорожче, та чи якось це врегульовано? Бо інколи, скажу чесно, здається, що вони просто луплять такі ціни, що, ну, за що? Усім. Ну, от ми вже згадували роль держави в цьому. Звичайно, роль держави має тут бути і відчутною для нас з вами, особливо це важливо для споживачів. По-перше, звичайно, ми самі, як споживачі, теж маємо звертати увагу на такі речі. І якщо бачимо, скажімо, якісь, на вашу думку, да, ось такі, як ви говорите, ситуації, коли за що, плюс до того, що є якісь запитання там до якості продуктів, так? Звичайно, можна, по-перше, там звертатись і до Держпродспоживслужби,
служби або навіть до антимонопольного комітету. До антимонопольного комітету, звичайно, як там окремий споживач, можливо, ви не звернетесь, але є у держави інструменти і механізми, які дозволяють, звичайно, не стільки контролювати, скільки реагувати ось на такі ситуації і запобігати, можливо, якимось неправомірним або, скажімо, нечесним діям виробників. Але з іншого боку, для того, щоб це не відбувалося у такій ситуації, про які ми з вами говоримо, держава має насправді достатньо інструментів, які дозволяють регулювати ринок протягом року, знову ж таки. Відповідно, мова зазвичай йде про такі продукти, напевно, все ж таки не сезонні, скоріш, а ті, які є основою нашої продовольчої безпеки. Це там зернові, це олія, наприклад, чи борошно, і все таке інше. Ось, і тут держава, або там, не знаю, масло вершкове, тут держава, звичайно, має використовувати і інструменти інтервенції, і має також працювати постійно протягом року з виробниками, відстежуючи ситуацію на ринку, так і реагуючи заздалегідь, скажімо так. Тому що потім уже от реакції постфактум, звичайно, можна той же антимонопольний комітет, я вважаю, досить ефективно працює в Україні на сьогоднішній день, і коли мова йде про якісь ось ці нові змови чи ще щось, реагує досить активно, і це допомагає, тому що штрафи, які накладає антимонопольний комітет України, є досить відчутними, і виробники, звичайно, вже будуть трошки обережнішими в цьому сенсі і не будуть гратися з цінами ось таким чином. Але трошки не вистачає в Україні, або не трошки, а не вистачає в Україні системності саме такої роботи з боку держави. Тому що тут потрібно, як я вже сказала, не реагувати постфактум, коли відбулося таке публічне. Так, звичайно, упереджувати ці ситуації. І це те, чим це завдання держави будь-де, не тільки в Україні. І це те, що має робити профільне міністерство, Держпродспоживслужба, антимонопольний комітет і інші державні інституції. Будемо сподіватися, що дійсно так і буде. Нагадаємо нашим глядачам, що у нас у студії була Ольга Трофімцева, ВО міністра аграрної політики у 2019 році. Дякуємо вам за таку цікаву та корисну інформацію. Друзі, я впевнена, що вам було цікаво дивитися це відео, тож підписуйтеся на наш YouTube-канал «Правда тут», аби завжди бути в курсі усіх актуальних відео, які з'являються на нашому каналі. Я знаю, вам сподобалось. І щоб не пропустити ще багато цікавого матеріалу, на нашому YouTube-каналі «Правда тут медіа» потрібно увімкнути дзвіночок. We'll be right back.